Всім привіт, я зараз в Одесі, в центрі міста. Позаду мене ви бачите мішки з піском, барикади. Одеса готова до оборони. А ще позаду великий чорний дим. Це слід від одного з трьох вибухів, які пролунали сьогодні зранку. Власне, від них я і прокинувся. 5:36 ранку, дуже сильно гриміло, ну, потужні вибухи. Що це і як, я думаю, більше знає інформації місцева влада, але можу сказати, що війна не обходить Одесу стороною. Однак військові, з якими я зустрічаюся тут в тому числі, впевнені, що в Одесу ворог ніколи не зайде, і їхній настрой мені дуже подобається. Та й зрештою настрой по всій країні. З нашими збройними силами, з нашим народом ворога немає жодного шансу. Слава Україні!